Сьогодні у Нетішні відбувається благодійний спортивний захід, відкритий кубок ВПХС з армреслінгу. Змагання проходитимуть у 5 вагових категоріях серед чоловіків та в абсолютному заліку серед жінок. Захід проходив на території спортивного комплексу відділу соціальних об'єктів ВПХС і був приурочений до Дня захисників і захисниць України. Хвилиною мовчання присутні вшанували пам'ять про усіх полеглих у війні Росії з Україною. Перед стартом змагань генеральний директор ВПХС Андрій Козюра та заступник голови ППО ХС Віталій П'ятковський привітали учасників та вчергове зауважили, що найважливішим завданням наразі залишається максимальна допомога фронту. Ми дякуємо нашим захисникам, захисницям, які дають нам можливість зібратись, провести черговий об'єднувачий захід. Захід наш присвячений для того, щоб ми зібрали кошти. Щоденно приходять листи, звернення. Ми намагаємося максимально збирати кошти для того, щоб допомагати купувати все необхідне і передавати нашим захисникам. Ми всі маємо пам'ятати, що зараз іде війна. І що якщо ми не там, то ми маємо допомагати тут. І отакі заходи – це якраз про це. Це про допомогу. Відкритий кубок ВПХС став вже традиційним заходом для нашого міста. Для участі зареєструвало 60 атлетів з Хмельниччини та Рівненщини, серед яких були як професійні спортсмени, так і аматори. Захід зібрав чимало поціновувачів цього виду спорту. Глядачі активно вболівали та підтримували армреслерів, ті ж в свою чергу викладалися на усі 100% у прагненні перемогти своїх візаві. Серед учасників було багато нетішинців – працівників атомної станції, рятівників місцевої ДСНС та військовослужбовців Національної гвардії України. Вони склали гідну конкуренцію професійним армреслерам. В ролі головного арбітра змагань виступив заслужений тренер України та суддя міжнародної категорії зараспорту Олександр Комаревич. Цей захід, як і усі попередні, проводиться з благодійною метою. Збройні сили України, захищаючи нас, так само потребують нашої допомоги. Ми зобов'язані їм допомогти. Наші працівники, крім того, що постійно донатять, крім того, що допомагають індивідуально, також беруть участь в спортивних змаганнях. Тим самим ми об'єднуємо, показуємо, що ми єдині, що нам під силу будь-які завдання. Активну участь у проведенні турніру брав багаторазовий чемпіон світу з рукоборства, а нині і працівник енергопідприємства Олег Жох, який відзначив якісний склад цьогорічних учасників та зростаючий інтерес містян до цього виду спорту. З року в рік організатори докладають максимум зусиль, аби покращувати рівень змагань. Є дуже багато топових спортсменів, які є майстрами спорту і чемпіонами світу навіть. Да. І того радий, що такі змагання проводять, що зараз збираємо на допомогу ЗСУ, вона зараз для них дуже потрібна. Ми надіємося і всі робимо все для того, щоб була одна основна перемога, яку ми всі здобудемо дуже вже скоро. Для молодших глядачів поряд з місцем проведення діяла школа юного атомника, де вони могли дізнатися багато цікавої та пізнавальної інформації про роботу атомної станції. Діти весело проводили час за грою в дартс, а також брали приклад з дорослих та змагалися між собою на додатковому столі. Усіх охочих частували смаколиками та юшкою, приготованою на польовій кухні. Найстарший учасник змагань з міста Кам'янця-Подільського Олександр Медведєв у віці 60 років показав справжній майстер-клас, здолавши правою рукою усіх своїх молодших опонентів. Я все життя займаю, вже більше 20 років, 24 займаюся. Почав пізно, в 37 років, але я завжди тримаю фізичні показники на тому рівні, як вищі, так як чемпіони України, світу. Фізичне я маю там на біцепс, на кість. І то мені дає протипоставляти молоді себе. Серед жінок в абсолютній категорії перше місце посіла працівниця хімцеху Маргарита Коберник. Срібна нагорода дісталася Наталії Зеленській, яка працює у транспортному цеху. А бронзова – нетішинці Марії Касянчук. Дівчата – гідні суперниці, молодці, хай продовжують в тому дусі займатися цим видом спорту. Бажаю, щоб цей вид спорту розвивався в нашому місті. Найзапеклішою виявилася боротьба в абсолютному заліку серед чоловіків. Члени збірної Рівненської області з армреслінгу Дмитро Свиридон та Андрій Соколовський тричі поспіль сходилися у фінальних поєдинках. Щоразу Андрій Соколовський доводив, що сьогодні саме він – найсильніший спортсмен турніру. Відчуття від перемоги завжди хороше. Тяжко було в фіналі, тому що це хлопчина, це товариш, мій теж збірної Рівненської області, теж майстер спорту, теж неодноразовий чемпіон України. Ну, тобто
гідний суперник. За результатами змагань переможців та призерів відкритого кубка ВП Хмельницька АЕС з армреслінгу було відзначено пам'ятними медалями та подарунками. Після церемонії нагородження учасники та організатори турніру зробили спільне фото на згадку. Зібрані під час заходу кошти, а це понад 45 тисяч гривень, будуть спрямовані на підтримку Збройних сил України.